Де можна заробити найбільше грошей в Польщі? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пек. І це питання, напевно, не тільки я собі задаю, а і кожен українець, і кожен громадянин, який проживає в Польщі, задає собі це питання. Але, друзі, є одна невеличка відмінність. Якщо українець у зв'язку з війною в Україні евакуювався до Польщі, він не знає мови та не знає способів пошуку роботи в Польщі, бо вони є такі, і вони не такі, як в Україні, де не потрібно висилати своє резюме кожному роботодавцю, щоб він його затвердив. І, звісно ж, це є незвичним для українців, які не вміють заповнювати резюме. Так от, друзі, я сьогодні взяв роботи, в яких резюме не потрібно заповнювати, а лише потрібно ваші руки, ноги, ну і інколи голова. Звісно ж, друзі, багато з глядачів моїх проживає досить довго в Польщі. Я, наприклад, понад 4 роки, а скільки ви? Напишіть в коментарях. І у вас вже, друзі, тих, хто довго проживає в Польщі, є невеличкий досвід, як шукати роботу. Тому що ви знаєте мову, можливо, і писати вмієте польською мовою. І це дає вам великий плюс для того, щоб знайти спільну мову з роботодавцем. Але, друзі, досить багато українців зараз сюди приїхало, не знаючи мови, і хочуть зрозуміти, де ж можна найбільше заробити для того, щоб прожити завтрашній день. Так ось, друзі, я з власного досвіду виділив 5 категорій робіт, які б могли вам підійти, де можна було б заробити енну кількість грошей, непогану кількість, і, звісно ж, можна заробити і грижу. Але, друзі, не переживайте, вам потрібно самостійно обрати, і, можливо, саме з цих категорій вам колись стане в нагоді. Ну і потім не кажіть, що вам сказав Сергій Пек, що там круто можна заробити. Тому що є і шахрайські схеми, які є і в Україні, і скрізь, де тільки можна працювати. Так ось, друзі, розпочинає наші категорії із такої категорії клінінгу. Що таке клінінг? Це прибирання, друзі. В більшості це готелі, і в цих готелях ви прибираєте номери. Зазвичай тут платять вам за один прибраний номер в готелі, і, звісно ж, ціна може бути різною від 10 до 20 злотих, в залежності, як вам роботодавець заплатить. І знаєте, скільки таких номерів треба прибирати? Мінімум 10 в день. А уявіть собі, що ви живете вдома, і вам потрібно одну кімнату цілу велику прибрати. І це потрібно робити щодня, по 10 квартир, по 10 номерів прибирати щодня, і це є досить важка праця. Ну і, звісно ж, друзі, тут можна зробити непогано, якщо ти вмієш правильно прибирати і використовувати свій час. Тобто ти відро ставиш не по углам, а ти ставиш відро в центрі, щоб швидше і менше проходити цих метрів і швидше прибирати. Звісно ж, друзі, це непогана робота для жінок, але переходимо зразу ж до другої категорії. І я тут взяв склади. Склади, скажете, Сергій, я працюю на складі, я тут заробляю мільйони. Так от, друзі, є різні способи роботи на складі. Ви, напевно, зразу собі уявили такий склад, де ви ходите і щось перекладаєте з одного місця на друге. Ну і, звісно ж, записуєте це все в накладну. Тобто тут фактично хоча б трошки англійську мову потрібно знати, якщо ви таким способом працюєте на складі. Але є ще збір товарів. Тобто вам дають вузик такий, з яким ви їздите по всьому складу, який має 10 кілометрів, і іноді з одного кінця в другий треба цілий день йти. І ви їдете, збираєте товар. І, звісно ж, від зібраного товару, від його кількості, бо ви працюєте на акорд. А що таке акорд? Це робота на виробіток. Чим більше ви зробите, тим більше ви заробите. І, друзі, я чув, є такі міфи, що люди тут заробляють по 10 тисяч злотих за місяць. Звісно ж, від чого це залежить, напишуть наші експерти, які працюють постійно на складах та працюють на акорд. Тому що ще є і погодинна оплата, яка не є досить високою. І якщо вона досить висока, то варто замислитися, щось тут не так. Звісно ж, друзі, переходимо до третьої категорії, це є будова. На будові, друзі, можна досить непогано заробити, якщо ти навіть досвіду взагалі ніякого не маєш, тому що помічником зараз в Польщі платять від 20, 21, 22 злотих на годину, на руки. Це досить непогано, але є і свої мінуси. Ми можемо враховувати те, друзі, що день зараз уже коротшає, і він просто покоротшує до того часу, що ви будете працювати 6-8 годин. В залежності від якого визначається показника ваша робота. Тобто, якщо ж ви працюєте на години, то вам дуже буде важко витягнути саме осінь, зима і початок весни. А якщо ж ви працюєте на акорд, ще й всередині, при світлі, ну то ви досить можете непогано заробити. Ну, звісно ж, друзі, всі ж не підуть всередину працювати,
і шпаклювати стіни. Це означає лише одне, що це робота не для кожного, а шпаклювати стіни можуть і жінки. Я й таке зустрічав. Уявляєте собі? А ви вмієте, якщо ви жінка, шпаклювати стіни? Напишіть в коментарях під цим відео. Ну і звісно ж, друзі, тут можна непогано заробляти. Це від 4 також до 8 тисяч злотих на місяць, що є досить непоганою зарплатою для Польщі. Тобто майже 2 тисячі доларів. 1500 доларів, можна сказати, і 1000 буде вам чистого уже на вихлопі. Переходимо, друзі, до останньої, передостанньої категорії. Це польові роботи і м'ясокомбінати. Я б їх взяв би взагалі в одну категорію, тому що і там можна заробити досить непогано. На грижу. На грижу можна непогано заробити, але є ті люди, які працювали завжди в селах, і вони знають, як важко працювати фізично руками. Тобто в цих людей завжди зморшки на руках, я сам з села, і знаю, як це важко. Але, друзі, якщо брати той факт, що там можна за місяць на польових роботах заробити навіть 2 тисячі доларів, а то і 3, то це досить і досить круто. Зараз в деяких підприємствах, в селах, так, у фермерів починаються сезони польових робіт. Осінні сезони, тобто збір урожаїв і так далі. Яблука, малина і тому подібне. І там можна заробити на акорд досить непогані гроші. Якщо ж ви працюєте, напевно ж, на години, ну то ви тут нічого не заробите. Ну і толку з того, що ви маєте житло безкоштовне, харчування включено. Як ви працюєте на години, а хтось працює на акорд, сам знає, що він собі купить їсти і, можливо, має безкоштовне житло або щось за те доплачує, та заробляє шалені гроші. Це брати до уваги також слід, і тут мова також не потрібна. І не головне, щоб рахувати вміли. І все. А якщо ми говоримо, друзі, про м'ясокомбінати, то напевно, якщо ви їхали перший раз, а ще через агентство, ну то ви точно їхали на цукерки або ж на чай, пакування чаю, а приїхали на м'ясокомбінат. Ну і що ви отримали? Ви отримали холодні приміщення, тому що іноді працювати потрібно в температурі 8-4 градуси за Цельсієм. Можливо, хтось і в мінусових температурах працював. І ходити потрібно в закритому взутті. А як найчастіше показує практика, це чоботи. Сюди можемо віднести і рибні заводи до м'ясокомбінатів. Але, друзі, тут також можна заробити на грижу. І не тільки на грижу, а і до свого гаманця. Тому що саме в цих роботах, якщо ми пошукаємо в оголошеннях, можна подивитися, що там досить великі зарплати. І якщо роботодавець дійсно правдивий, не шахрай, то він вам буде платити досить багато. Адже на цю роботу досить мало охочих. Тому що на м'ясокомбінатах не всі хочуть працювати. Зате м'ясо хочуть їсти багато людей. Тому слід брати на увагу навіть м'ясокомбінати, зокрема, в цей важкий час, коли роботи досить є мало при цій інфляції. Тому, друзі, я вам розповів все з власного досвіду. Завжди звертайте увагу на житло. Завжди краще вибирати його самостійно, якщо є можливість винайняти. Якщо ж немає, ну то не цурайтеся того, що доведеться жити по 5-6-7 особах в одній кімнаті, тому що це є нормально. І якщо в такому випадку ви потрапили в таке рабство, то рекомендую, щоб воно було безкоштовним. Тобто житло було безкоштовним. Ну і звісно ж, попрацювавши там, відклавши купу грошей, ну півмільйона хоча би, тікайте з тієї роботи, тому що вам потрібно вже лікуватися. Ви заробили собі грижу. І, звісно ж, вас відмерзли руки. Отакі, друзі, мої поради для вас. Якщо ви хочете більше таких відео, пишіть про це в коментарях. У мене є досить великий досвід в цій сфері, адже я колись працював в агенції працевлаштування, і тому знаюся на людях, на роботах і на працедавцях. Тому дякую всім за перегляд, тисніть лайк, репостіть це відео, щоб більше українців побачили, як це працювати в Польщі без знання мови. І, звісно ж, підписуйтесь на канал. Наразі в мене все.